Спочатку я думав про те, що роман має бути якимось надзвичайним, він має бути не схожим на всі інші романи. Він не має бути ще однією книжкою, яка б лежала в книгарні непомітною, до якої би мало хто взагалі не цікавився і звертав на неї увагу. Тому я подумав, що це має бути скоріше якийсь такий електронний роман. Він має бути в мережі, там має бути мультимедійна складова потужна, там має бути багато музики, в нього відео, зображення різноманітне, там має бути діалоги з читачем, люди мають мені писати, коментувати, що їм не подобається, вони мають впливати на сюжет. Власне, так все це і відбувалося. До тих пір, поки у мене є одна знайома, вона сценаристом на СТБ працює і пише сценарій для телевізійних фільмів. І я написав вже десь чверть роману, і вона мені каже, от все в тебе є в своєму романі, і мультимедійність, і все бабахає, і там і пральна машина, і кавомолка, і православний хорал сербський. Але не зрозуміло, що взагалі, що тут за сюжет, чого хоче герой, куди він прямує, і взагалі про що цей роман. І я вже написав чверть роману і не розумів дійсно, про що він. Це цікаво, як формалістичний експеримент, коли ти пишеш роман не про що. Але коли ти, власне, хочеш написати роман, то цього мало. В романі має бути обов'язково драматургія. Тобто зав'язка, кульмінація, розв'язка, якась романтична лінія. Характер героя має розвиватися, він має в чомусь переконуватися, прямувати до якоїсь мети. От, власне, я все це і придумав, і саме тому цей роман вийшов таки книжкою, він став книжкою. Мені довелося переписати повністю цю першу чверть, яка з'явилася у Фейсбуці, помінялася дещо його концепція. Власне, з роману зникнуло дуже багато концептуалізму такого. Ну, концептуалізм — це такий напрямок, в якому концепція переважає над, власне, змістом роману, форма над його змістом. Там кожна, власне, збереглося що? Що кожен епізод коротенький, він містить рівно 100 слів, і ці 100 слів були постом у Фейсбуці, який я публікував кожен день. От, а була майже втрачена така складова, що кожні 100 слів починалася фразою з якогось відомого роману, починаючи з Біблії, там, з якогось відомого роману минулого. Це було втрачено, я потім відмовився від цієї схеми, бо вона дуже сильно обмежувала обмежувала власне творчий процес. Та. Я був змушений брати якусь цитату там, із Брежнєва «З малої землі я брав», наприклад. Якось підганяти текст під цю цитату, щоб вона хоч якось з нею коригувала. Це було досить таки неприємно, обмежуючи, я від цього потім відмовився. От. І що у мене виникло? У мене виникла власна ідея, що якщо я вже відмовився від такої формалістичної еквілібристики, від таких формалістичних експериментів, я все одно маю написати якийсь оригінальний роман, який би хвилював українців. І я тоді замислився над тим, а що власне має українців хвилювати. Я тоді подумав, що їх найбільше хвилює якісь фобії, жахи, чого вони бояться. Ну, я тоді подумав, що найбільшою фобією українців, мабуть, має бути фобія війни з якоюсь такою надпотужною державою, скажімо, війни з Росією. Я тоді подумав, що непогано би написати антиутопічний роман, в якому дія відбувається через 100 років після закінчення цієї війни, про якесь таке деградоване суспільство, яке страждає від наслідків цієї війни. От. А і, власне, цей роман має бути, з одного боку, трагічним, драматичним. Власне, з цього береться і драматургія. А з іншого боку, ну, герой має від чогось страждати, він, власне, страждає від втрати пам'яті. І він має від чогось страждати, а також і цей роман має бути дуже смішним, гумористичним, і там має бути певний такий парадоксальний гумор, гумор, який буде зрозумілий через 100 років. От, я маю зімітувати цей гумор, я маю його синтезувати, створити, але цей гумор має бути смішним також нашим сучасникам. І це була досить таки складна задача, і сподіваюся, що мені вдалося її вирішити. Власне, в романі ти пишеш про російську окупацію, це не є основною темою, так? Вона не є центральною, але вона там проскакує доволі часто. І ти пишеш про те, що російські окупанти бігають з хрестами на шиях, правильно? Дехто, ну, це фактично окупація української території. Питання полягає в тому, чи, наскільки я знаю, писав ти роман у 2013 році, правда ж? Почав восени 2012-го. Так? Тобто, тут моє питання абсолютно логічне. Чи передбачив ти події, які відбуваються зараз, ну, тобто фактично, правильно ж, де-факто? Чи це було твої якісь передбачування, чи ти розумів ще тоді, що це насправді настільки можливо, і чи боявся ти, і розумів, що таке насправді може статися, причому в такий близький час?
швидкої. Я би сказав, що це передбачення, це скоріше екстраполяція. Бо все це, що ми маємо сьогодні в Україні, воно було в Росії вже давно, років 5-6 тому. Наприклад, я колись пам'ятаю, листувався в живому журналі, здається, з якимось російським патріотом, і я йому пригадав про Сагайдачного гетьмана, що він колись давно розгромив російську армію, що в Конотопі навіть є музей, присвячений цій події. І, але цей патріот він дуже розлютився і каже, ах так, то до вас скоро чекайте, прилетить ракета з ядерною боєголовкою «Булава». І мені тоді здалося це таким смішним, що через 300 років після Конотопської битви нам надішлють, щоб помститися ракету з ядерною боєголовкою. Що я вирішив зробити цю ракету персонажем роману мого. Вона там діє, літає постійно, про щось замислюється, думає. Така меланхолічна ракета з ядерною боєголовкою. Дія відбувається у місті Кагарлик. Місто в Київській області, виникає логічне запитання, чому Кагарлик, відповідно до назви самого роману, чому не Київ, не Львів, не Одеса, Кагарлик, місто, яке фактично мало кому відомо насправді. Ну, тут є дуже багато різних причин. Вперше Кагарлик привернув мою увагу, коли місцевий депутат або кандидат в народні депутати від партії регіонів вирішив запросити в Кагарлицький будинок культури для його рекламної кампанії, щоб перемогти на виборах Жана-Клода Ван Дамма. Він приїхав. Да, він приїхав, виступав у будинку культури Кагарлику і агітував за депутата від партії регіонів, що він такий крутий, що треба за нього голосувати. Невідомо, навіщо це було зроблено, як невідомо і сума, яка була витрачена. Я думаю, це була там сума якась порядка декілька десятків тисяч доларів, бо інакше як було Ван Дамма з Америки сюди виманити в Кагарлик. Але я подумав, що це просто феноменальна подія. Кагарлик – феноменальне місто, воно обов'язково має бути увічнене в історії. Взагалі українські міста мають бути увічнені якимось чином в історії. От. Я подумав, що назвати так буде роман буде дуже вигідно. Вперше, в цьому назві є якийсь такий гумористичний такий елемент. Ніхто не знає, що таке Кагарлик, з якої мови це слово. Є багато дуже різних версій. Одна з таких фейкових, несправжніх версій, я її синтезував в цьому романі також. От. І, власне, мені ще подумалось те, що в книжках такої назви буде дуже вигідно виглядати на книжковій полиці і привертати увагу. Власне, я можу щось вам зачитати з цього, якщо вже час, я думаю. Старий дедушкин смартфон, много всего видел он, много тёлочек прикольных и шикарных пацанов, сколько фоточек на нём, МП-3-шки есть при том, мало держит батарея и экранчик так себе, но зато он помнит много о его такой судьбе. Как-то встретили его поздно-поздно одного. Кто был Николай II? Отвечай, пока живой. Видят, что-то он не знает. Ну, погугли, хуй с тобой. Дедушка полез в смартфон и узнал, что испокон всех веков он был наш царь, всероссийский государь. Ты ж смотри, сучка, знай, и других образовай. А как встретишь голубого, ему яйца отрывай. Вот такой был телефон, старый дедушкин смартфон.